Навіщо платити психологам, якщо можна піти в гараж і зварити трактор? Коли я за кермом цього апарата, всі проблеми розчиняються у вихлопних газах. Тільки я. Дорога. Чистий кайф від того, що воно їде. Ілон Маск нервово палить збоку, поки я виїжджаю на своєму тракторі. Ексклюзивна збірка, відкритий верх, задній привід. І неймовірна потужність в 6 кінських сил під капотом. Дивіться тест-драйв нашої сільської техніки. Хто сказав, що техніка має бути дорогою? Трохи терпіння, зварювальний апарат і старі запчастини. І ось результат. Мій залізний кінь. Трактор майже готовий, а ти не забудь підписатися і поставити лайк, бо саме твій лайк змінить моє життя і наблизить мене до $1 мільйона, а твій антилайк наблизить мене до бомжовання, де я буду спати на картонці і їсти з смітників.